Ну і до наступної теми. Реабілітуватися після важких травм в Україні можна безкоштовно. Для цього наприкінці 2022 року програму медичних гарантій розширили новими пакетами. І вже є перші результати. З початку року пацієнти отримали понад 70 тисяч циклів реабілітації. З них 39 тисяч у стаціонарних умовах і 33 тисячі в амбулаторних. Відомо, що отримати допомогу можна у майже 400 українських медзакладах, з якими Національна служба здоров'я підписала відповідні контракти. Детальніше про реабілітацію говоримо далі. Василь Стрілка доєднується до нашого ефіру. Це директор департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій Міністерства охорони здоров'я України. Пане Василю, вітання вам, дякуємо, що доєднались. Добрий день. Вітаю вас. Ну, ми озвучили певні цифри, наскільки Україні вдалося збільшити кількість і спроможність того, аби наші українці, військові, не тільки могли отримувати цю реабілітацію. Яким чином нам вдалося цього досягти, як ви над цим працюєте і які плани от саме в тому, аби ще більше було таких закладів? Нам треба розуміти, що система реабілітації зараз перебуває на етапі становлення. І от таким ключовим поштовхом є прийняття 2 роки назад закону про реабілітацію в сфері охорони здоров'я. І зміни, які ми впроваджували, і додаткові пакети з реабілітації, тобто додаткові напрямки з реабілітації, за які оплачує Національна служба здоров'я України, і які були впроваджені на початку 2023 року, це вони були для того, щоб збільшити пропускну спроможність і спроможність системи надавати реабілітаційні послуги. І ми бачимо вже результат, полягає в тому, що кількість фахівців, які працевлаштовані в закладах охорони здоров'я у цьому 23-му році порівняно із попереднім, збільшилася майже вдвічі, що дозволяє збільшити на таку ж, в таке ж співвідношення пропускну спроможність закладів і надавання реабілітаційних послуг. Тому ключовий результат – це збільшення кількості фахівців. А який взагалі от маршрут, яка процедура того, аби людина звернулася, як це треба робити, до кого першого звертатися? І от який цей шлях до того, аби отримати вже допомогу і отримати реабілітацію? Розкажіть, будь ласка. Система, яку ми прагнемо збудувати, полягає в тому, що людина не повинна сама звертатись. Під час лікування, наприклад, після інсульту в неврологічному відділенні чи відділенні реанімації, вже тоді з людиною повинні працювати фахівці з реабілітації. Після завершення лікування, якщо людина не потребує постійного нагляду лікуючого лікаря, але в неї залишаються якісь обмеження функціонування, така людина має бути скерована лікуючим лікарем або переведена в інший заклад, скерована на стаціонарну реабілітаційну допомогу у стаціонарне реабілітаційне відділення. Тобто це ми говоримо не про те, що людина знаходиться десь вдома, думає, що їй треба реабілітація, і вона має шукати. Так не має бути. Людина має автоматично потрапляти на наступний реабілітаційний маршрут в стаціонарному відділенні реабілітаційному. Пане Василю, ми коли говоримо про реабілітацію, маємо розуміти, що є різні рівні реабілітації, різна глибина цієї реабілітації і взагалі різні алгоритми, враховуючи ті травми або пошкодження, які людина отримує. Якщо ми говоримо про військових, випадки бувають надзвичайно складні. І чи дійде коли-небудь українська медична система до того рівня, коли не потрібно буде відправляти наших військових за кордон? Чи можливо це зараз в Україні? Якщо ми кажемо про реабілітацію, то вже на сьогоднішній день ми маємо реабілітаційні відділення, частина з яких повністю відповідає європейським вимогам. Якщо б мене спитали, де б я хотів реабілітуватися, я б сказав, наприклад, 4-та лікарня Дніпра, реабілітаційне відділення. І якщо б навіть був вибір чи за кордоном, я б вибрав Україну в цій частині. Тому так, ми колись дійдемо до того, і система розбудовується так, що нам не потрібно буде нікого нікуди відправляти. І якщо ми кажемо про травму, то при інсульті, і при пораненні головного мозку підхід схожий, тому що вражаються ті ж самі структури головного мозку. І основні напрямки з реабілітації під час бойових дій – це нейротравма, коли є поранення голови або спинного мозку, травматологічна реабілітація – це коли ураження кінцівок йде, або реабілітація при опіках. І усі ці напрямки в нас розвиваються.
А щодо грошей, пане Василю, чи достатньо держава виділяє фінансів для цього? Тому що, зрозуміло, реабілітація – це не дешеве задоволення, особливо, якщо ми кажемо про певні європейські, американські технології для цього. Скільки грошей виділяється чи то на одну людину, чи це виділяється на певний сектор, чи як це? Реабілітація оплачується за рахунок програми медичних гарантій. Тобто Національна служба здоров'я України має кошти на оплату всіх медичних послуг в Україні, і в ці ж кошти закладені на оплату послуг з реабілітації. Кожен громадянин України має право на отримання 2 реабілітаційних циклів на рік безкоштовно. За окремими напрямками, це коли складна нейротравма, спинномозкова травма, ми зараз працюємо над тим, щоб зняти ці обмеження, збільшити кількість циклів, які може отримати людина. І кошти, які оплачуються Національною службою здоров'я України, це є 33 тисячі 600 гривень, якщо реабілітація комплексна за 2 і більше напрямками, і її тривалість не менше 21 дня. Якщо реабілітація за одним напрямком, наприклад, тільки травматологічна або тільки нейротравма, то така оплата складає 19 тисяч 700 і вимога до надавача, до лікарні, яка надає цю реабілітацію, тривалість не менше 14 днів. І амбулаторна реабілітація – це тривалість не менше 14 днів і оплачується 10 тисяч 800. І важливою вимогою є те, що під час перебування, отримання стаціонарної реабілітаційної допомоги пацієнт має отримувати не менше 3 годин реабілітації на день. Тобто, якщо нас зараз хтось дивиться, і він знаходиться в реабілітаційному відділенні, і з ним не займаються 3 години на день, то це означає, що йому не надають ту допомогу, за яку вже оплачено державою. І про те, що цих сум коштів, які оплачуються державою, достатньо, свідчить те, що навіть приватні заклади контрактуються з Національною службою здоров'я України і надають реабілітаційну допомогу. Тому це навіть вигідно для закладів, для надавачів реабілітаційних послуг. Пане Василю, от ви правильно сказали, якщо нас хтось зараз дивиться і відчуває, що це саме його цей кейс, куди звертатися, куди писати, чи бігти до головного лікаря реабілітаційного центру? В першу чергу про це треба сказати головному лікарю. І після розмови з головним лікарем, зазвичай, такі ситуації змінюються, тому що головні лікарі розуміють, що далі будуть наступні кроки від цього пацієнта. Тому що якщо людина сама про себе не потурбується, лежить, і то ми важко, нам, от ми в Міністерстві охорони здоров'я, наприклад, не знаємо про стан кожної конкретної людини, де вона зараз знаходиться. Але людина знає, що вже заплачена держава, і потрібно поговорити з головним лікарем. Якщо це не допомогло, є гарячі лінії Національної служби здоров'я України, яка є платником, яка повинна слідкувати за наданням послуг відповідно до тої до договорів, які заклад уклав. Тому що заклад, укладаючи договір з Національною службою здоров'я України на реабілітацію, бере на себе зобов'язання надавати її відповідно до договорів. Пане Василю, а ця допомога, про яку ми кажемо зараз, про ці підписані основні документи нещодавні, це стосується тих військових, які отримали поранення від 22 року? Чи ми кажемо про тих військових, яким потрібна допомога ще з початку війни, з 2014-го? Коли ми кажемо про реабілітаційні пакети, ми говоримо про всіх громадян України в цілому. Тому що для Національної служби здоров'я України, для закладів охорони здоров'я, тут немає різниці, чи це цивільна людина, яка постраждала, чи цивільна людина після інсульту, чи захисник України, який потребує реабілітації. Кожен громадянин України має право на такий однаковий об'єм послуг з реабілітації. Спасибі. Дякуємо вам. Василь Стрілка був з нами на зв'язку, директор департаменту високотехнологічної медичної допомоги та інновацій Міністерства охорони здоров'я України.